Важка зима попереду. Тому, щоб Харків зміг пережити цей період, у місті продовжують розгортати пункти обігріву – пункти незламності. Левова частка з них – на базі навчальних закладів. Кожен пункт зі світлом, теплом та елементарним комфортом. Це якраз один з таких, що вже відчинив свої двері у Холоногірському районі. Сам пункт поділений на окремі локації – для відпочинку, для побутових умов та для догляду за дітьми. Масового напливу людей, каже директор гімназії, поки немає. Заходять одиниці, щоб зарядити мобільні телефони. Це коли у мікрорайоні немає світла. У нас є дві буржуйки, 155 місць ми можемо розмістити мешканців мікрорайону. Розміщені електрочайники, є мікрохвильова піч, є дитячий куточок для більш старших діток і є кімната матері і дитини для діток маленьких. Є ліжка, є пеленатор. Є медичний куточок, в якому є усі необхідні ліки для надання першої медичної допомоги. Також працює медична сестра. У пункті є елементарні засоби гігієни для дітей та дорослих. Тут можна розігріти їжу, розважити дитину, а головне – бути у теплі. А на випадок потреби людини заночувати є і для цього як місця, так і спальники. У випадку, якщо блекаут, наш пункт облаштований генераторами, ми підключаємо генератори, все в нас працює, є можливість зарядити телефони, розміщені в нас подовжувачі для великої кількості телефонів, гаджетів, все, що необхідно. Питна вода, 750 літрів у нас є, технічна вода вже приготовлена, завезені дрова, є пелети також для розпалювання буржуйок, тобто ми готові. І такі пункти незламності вже розгорнули у кожному районі Харкова. Працюють вони щодня. Те, наскільки вони готові до роботи і чи всього вистачає, особисто перевірив міський голова Ігор Терехов. Несмотря на то, что мы сегодня с отоплением, с водой, с электроэнергией, несмотря на все жесткие графики отключения, которые Обленерго сегодня нам дает, но тем не менее мы готовимся к тем моментам, когда может не быть ничего из-за того, что наш враг уничтожает нашу энергетическую инфраструктуру в целом по всей Украине. Поэтому готовим пункты незламности, так званые, готовим пункты обогрева, и люди сюда смогут прийти, и минимальный набор у них будет, я имею в виду, будет тепло, потому что здесь есть буржуйки, да, потому что будет, кроме всего, генераторы, можно будет зарядить мобильный телефон в случае необходимости, выпить горячие напитки, чай, кофе, там, кто что любит, да. И кроме того, с 1 декабря открываем пункты раздачи еды, это будет одноразовая горячая питання, яке ми будемо давати людям, для того, щоб вони могли підтримуватися. На час зимового сезону у місті працюватимуть щонайменше 200 пунктів незламності. Вони охоплюватимуть всі 9 районів мегаполіса. Так, щоб люди знали, де вони відчинені, вже зараз комунальні служби інформують місцеве населення. На всех подъездах появится объявление. Сегодня уже сказал, чтобы начали развешивать объявление, где ближайший пункт незламности, куда можно прийти. И для людей будет понятно, для любого. Вышел из подъезда, посмотрел на объявление, и рядом тот или иной адрес. В основном такие пункты незламности мы зараз открываем у школ. Кроме того, на ЦТП будут открыты, во всех коммунальных предприятиях будут открыты. Будемо дивитися, де ще відкривати, ісходя із того потребності, які нужні. Леся Копелюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські «Ізвістія».